Добрий день. Добрий день.
таке. Набагато рідше. Ну, попробувати. Але я так більше всі наполягаю, що солома, просто повинні випити і все. Без згущенки, без маку, без меду, без якось.
не набагато воно. А. Мені здається, що це. Угу. Покрівка пластик. Давайте на туди. Може стати. Тоже ж це? Чи черешні? Вишні чи ще є? Ні, вишня. Тільки це. Тако по 3? А? По 3 Та ставити? можна більше. Це там ще тісто є, так? Ні, нема. А, Звідти? Ага. Зараз з цього, що лишиться, з цього докуплю. Він вже не знає, чи буде там, чи має хлопців до нього переїде. Ну, теж так. А чого прилипають? Не знаю. Може треба внести в олію, ні? Та не прилипали.
Я себе зараз більш поясню. Ходімо на вареники. Молодець. Сиром треба, щоб це пустило. Є сир так. Да, обережно, косточка. Так? Та ні, не вийшло. До роботи, так? Сметанка.